відкрилися районні комісії, що всі дільниці у нас відкрилися, тобто вибори у нас відбуваються в штатному режимі. Таких проблем, які можуть вплинути вибори, не було. Фактично відкрилися о 8 годині дільниці. Ось є невеличкі там якби проблеми, що дуже багато виборців приходять на дільницю, не вистачає кабінок, або там не встигли до кінця роздати бюлетені по столах, ну, але це вже такі технічні моменти, які виправили за пару хвилин. Бюлетені виготовлено навіть більше, тому що виготовлено їх 100% на кількість виборців в Волинській області, плюс ну, 5% ще резерву. От, ну, 100% нас виборців ніколи не приходили на виборчі дільниці, тобто частина бюлетенів так навіть не буде використана. Очікуємо, що буде без проблем. Ніяких таких терористичних актів не повинно бути, спроб зриву виборів теж, тому що всі учасники виборчого процесу якраз зацікавлені в перемозі, а не зриві виборів. Сподіваємося, що все буде добре.